Маленькі люди творять великі справи. Вінницькі школярі встигають і домашні завдання виконувати, і рятувати наших солдат на сході. Вже півроку вони разом збирають кошти та надсилають реальну допомогу тим, хто нас обороняє. Не оминули й великодніх свят. Ну, наше основне завдання цієї поїздки було це передати бійцям частинку якби дому, щоб якби вони трошки відчули себе якби вдома, щоб Великдень, це велике свято. І тобто наша основна задача була це паски, це сухі борщі, це харчування, там гірчиця, хрін. Тобто таке те все, що є вдома. Майже добу без сну і відпочинку везли подарунки волонтери. Артемівськ, Орехово-Донецьке. На кожну зупинку максимум 15 хвилин, аби відвантажити, поговорити з бійцями і їхати далі. У Попасній бійці на такі подарунки й не очікували. Та вирішили самі подякувати тим, хто готував такі бажані на фронті солодощі. Це другий батальйон Вінниця. Хочу вам подякувати за надіслану нам передачу. Все доїхало в цілості і сохранності. Дуже велике вам дякую. Ні, все дуже вкусно. До нас все на місці, все є, згущенки, все на місці. Вже приїдемо, зайдемо в гості. Да, приїдемо, обов'язково завітаємо до вас в гості, якщо ви будете не проти. Час підганяє. Потрібно рухатися, адже за кілька кілометрів солдати теж чекають на медикаменти та гостинці. Та це другорядне. Найбільше бійці хочуть побачити друзів та отримати вісточку з дому. Радико. Привіт. Привіт. Ради бачити дуже. Краматорськ. Зустрічаємо земляка. Богдан – начальник медичної служби. Вже майже півроку він рятує життя на небезпечному сході та сам надії на мир не втрачає, адже йому є кого захищати. Хочеться додому, сильно, заскучав за рідними, близькими. Мама чекає, тому треба повернутися живим, здоровим, до рідних, близьких, до похресників своїх, яких в мене семеро. Тому скучаю за ним, за всіма. І вже в кінці другої доби безперервної дороги волонтери їдуть додому, аби готувати нову порцію необхідних речей, медикаментів та їжі. Тільки з допомогою небайдужих солдати не дають ворогу прорватися у глиб країни та не дозволяють порушити такий жаданий мир в інших регіонах. А бійці, що місяцями не бачать дому та захищають його тут, дають сил не опускати руки та їхати знов. Мама. Все буде нормально, скоро приїду. Все, чекайте, бабушки приїдуть. І справжнім друзям не забудь позвони. Бо добре числе з тобою завжди вони. Інна Кондратюк, Юрій Мінзов, новини телеканал Еверест.